вам за початкову інформацію. Тож, в принципі, можна починати. Так, мій екран видно, я думаю, всі бачать. Тож, яку я обрав тему презентації, це NDK, Genai Crashes, Errors and Common Mistakes. Ну, в принципі, з назвою самої презентації зрозуміло би пройти, про що мова, але все-таки пару слів про саму тему. Тобто, на кого орієнтована ця презентація? Ну, здебільшого вона орієнтована на вже на досвідчених Android-девелоперів, які вже досить довгий час працюють з системою Android, а потім якийсь час починають інтегрувати плюси. C++, C, немає різниці. І, як всі розуміють, їм потрібно якось цей перехід здійснити, ну, безболісно, тому що якщо працюєш з Java, то перехід на плюси, і, або, наприклад, якщо ти C++ девелопер, приходиш на проєкт, де використовується Java, наприклад, Android, і перехід між C++ до Android також доволі болючий, і хотілося б дуже багато звернути увагу на типові помилки, креші, які можуть виникати в девелопера під час розробки якоїсь програми чи фреймворків. В цілому, як я вже зазначив, в презентації буде йти мова про типові помилки, коли ти працюєш з GNI модулем з рівнем, також про різні краші, які дуже часто стаються у нас на проєкті. Наприклад, щось робиш в плюсах, щось робиш в Java, але комбінація плюсів і Java приводить до якихось кращів, ерорів, досить багато чого. Я в презентації не буду розповідати про те, як почати інтеграцію з нуля, тобто як в Android-проєкт додати C++ рівень, C рівень. Здебільшого я буду фокусуватись на помилках і на коротких порадах, як певні помилки уникати. Я чому саме така презентація? Тому що, в принципі, я C++ девелопер, вже 3 роки працюю з Android, і я подумав, що це буде дуже гарна ідея скомбінувати мій досвід в такій короткій презентації. Добре, тож поїдемо. По ходу презентації я хочу сконцентрувати увагу на таких типових проблемах, як робота, наприклад, з GNI посиланнями, тобто GNI Reference Counting, як працювати з локальними змінними, як працювати з глобальними змінними, які можуть при цьому виникати помилки. Також пару слів про те, як працювати з нативними потоками. Тобто всі знають, що в плюсах можна створити власні потоки, в Java власні потоки, але як між ними буде проходити комунікація, це доволі болюча тема, і певні поради я також дам. Також ексепшени. Всі розуміють, що в Java це доволі потужний інструмент, хоча в плюсах, на відміну від Java, ексепшени можна використовувати, можна не використовувати, іноді це призводить до збільшення програмного коду, іноді до зниження швидкодії програми, і тому пару порад я також тут дам. І типові проблеми при лінкуванні проєктів плюсів Java і про те, як за рахунок додавання різних флагів компіляції C++ коду, різних інструкцій, можна зменшити кінечний розмір APK-файлів, які ми будемо компілити для Android. І також одна із таких болючих тем, з якою я дуже часто стикаюся на проєкті, це краш-хендлінг. Дуже часто у нас відбуваються криші, нам репортять юзери, нам репортять наші інтернал-тестери, і з кожним криш-репортом постає дуже багато питань, що це за криш, звідки він прийшов. Якщо це не обфускований криш, то менш проблем, якщо це обфускований криш, то нам потрібно якось виконувати якісь, брати NDK-тули для того, щоб працювати з такими кришами. Тож почну з саме такого базового, і що взагалі таке NDK? Ну, насправді NDK – це набір інструментів для розробки компонентів програмного забезпечення, ну, на таких мовах, як C++, і використовується для таких платформ, як Android. Що він в себе включає? Це різні загальновживані низькорівневі API для роботи C++, також Android API, з кожної версії NDK, там у нас ще 16-та, 17-та, з кожної версії NDK Android додає все більше і більше системних API, тобто ми з плюсів вже можемо безпосередньо
проверять якусь функціональність без переходу на Java рівень. І мінімальний там набір різних тузів для роботи з білдами, для роботи з креш-стеками, для роботи з дебагом. Ну, дуже багато тузів, на цьому фокусуватись багато не буду. І для того, щоб все це в нас на проєкті використовувалось, нам потрібно також використовувати GNI. А GNI – це стандартний механізм для запуску коду під управлінням віртуальної машини Java, які, ну, написані потім на C, на C++, на асемблери, і, ну, які скомпоновані у вигляді динамічних бібліотек. Ну, і як результат, це дає нам можливість викликати функції C, C++ з програми на Java мові, і навпаки, з плюсів можна викликати функції Java. Android не дозволяє нам створити більше одної віртуальної машини, але взагалі GNI дає такі можливості, якщо ми працюємо не на Android, а взагалі в загальному випадку. Саме головне, для чого ще потрібно почати, а взагалі для чого нам потрібен NDK, GNI, якщо це приводить до збільшення часу написання коду і також збільшення на відладку. Ну, саме перше, це legacy support. Тобто дуже багато старих проєктів, які вже були давним-давно написані на C, на C++. Це можуть бути різні алгоритми, нетворкінг, бібліотеки. І потім нам потрібно інтегрувати такі бібліотеки на мобільну платформу. То, щоб не переписувати це на Java, доволі швидко і зручно використовувати ці старі бібліотеки. Також, я думаю, багато хто знає, скільки OpenGL ігор, які були просто портовані під Android, хоча вони були написані на C мові. Також security і performance. Це одні з таких основних речей, тому що, наприклад, як я вже говорив, бібліотеки для роботи з шифруванням, там OpenSSL, нетворкінгом, насправді це вони вже були написані дуже давно, і ніхто їх не буде переписувати з нуля під іншу мову, і тому вони також використовуються. Насправді, навіть Java, яка предоставляє подібний інтерфейс, всі виклики делегує на нативний рівень кудись, C або C++, низькорівневий код. Performance. Досить розповсюджена така теорія, що програми, написані на плюсах, працюють швидше, ніж на Java. Мабуть, це вже зараз на даний момент не так актуально з нашими потужними девайсами, але все-таки певні рішення на C, на чистому C будуть працювати швидше набагато, ніж на Java. Як я вже говорив також про низькорівневі API, які присутні на платформі Android. Але все-таки я хотів би привести більш такий приклад з мого досвіду, це кросплатформенна розробка. Наприклад, що в нас на моєму проєкті ми пишемо? Ми пишемо деякі SDK, це набір бібліотек для роботи з security, для роботи з нетворкінгом, для роботи з іншими протоколами. Це може бути реалізація різних протоколів відомих, а може бути реалізація різних внутрішніх протоколів. І тому, на прикладі нашого проєкту, у нас, як бачите на слайді, ми використовуємо 5 різних платформ, тобто пишемо SDK для 5 різних платформ. Це Android, це також дві платформи iOS і macOS. В принципі, вони чимось подібні, але все одно iOS це більш для мобільних, а macOS це для десктопів. І також ми підтримуємо дві віндові платформи: це для десктопу і для мобільного. Щоб не переписувати все API з нуля, наприклад, для кожної платформи, у нас, зрозуміло, є своє C++ ядро, де ми імплементуємо всі рішення. І коли, наприклад, для Objective-C мови немає ніяких проблем комунікувати напряму з C++ кодом і навпаки, так само і для Windows платформ мобільних і десктопів, то для Android це трошки заскладно, тому що Java з C++ не може напряму комунікувати без ніяких проблем, і тому нам потрібно додати отакий GNI layer, що в свою чергу додає більше коду, більше різних проблем, і як результат, з цими проблемами у нас починають виникати помилки. І тож, давайте тепер і поговоримо про ці всі типові помилки. Хотів би почати з такого, що при роботі з GNI
код може бути написаний все добре, ми можемо продебажити, все прослідкувати, все буде нормально, а потім вже це ніяк не відобразиться на етапі компіляції, на етапі лінковки програми, ну, тим паче на етапі білду Android Application. Але якщо це такі проблеми будуть виникати вже десь у кінцевих користувачів, то це, як всім відомо, буде виникати негативні відгуки на Play Market, і як результат рейтингу нашої аплікухи буде падати. Саме головне і саме початкове – це локальні глобальні референси. Є такі для того, щоб, наприклад, передавати Java-об'єкти в C++, GNI рівень додає таку абстракцію, як локальні, глобальні референси. Це, по суті, є аналогія з самими об'єктами Java, але до їх дуже є багато нюансів. Локальні і глобальні референси – це, по суті, врапери над нашими хендлами об'єктів, причому локальні можуть жити безпосередньо лише в одному потоці, глобальні можуть шаритись між потоками, а вік – тут аналогія з типовими вік-об'єктами, вік-референсами в Java. Давайте от перед тим, як починати, я хочу показати на прикладі маленький демо-проєкт, де все це ми по якому потім пробіжимося, доволі коротко. Є у мене невеличкий проєкт, одна activity, є Java Class GNI Bridge, в якого я додав декілька статичних нативних методів, потім ці методи будуть реалізовані в плюсовому коді, також є GNI Bridge, C-плюсовий, ну, майже C-шний файлик, де всі ці функції реалізовані. Так от, всі оці об'єкти, які переходять в якість параметрів GNI Environment, J-Class, це, по суті, є локальними об'єктами. Вони, якщо подивитися, то в кінцевому виді це просто TypeDefи на об'єкти. Тобто, якщо це плюсовий уже GNI версія, то це всі будуть наслідуватись від типового J-об'єкту. Тобто, якщо ви десь отримаєте якийсь об'єкт з приставочкою J, то більш за все це локальне посилання. Тож, що ми можемо сказати про локальні посилання? Вони, як я вже говорив, не можуть шаритись між потоками, і вони не можуть жити більше, чим сама функція GNI. Тобто, якщо вийдемо за межі функції GNI, то саме глобальне посилання, локальне посилання вже само буде знищене. Тобто, якщо ми бачимо на нашому прикладі, якщо є якесь посилання на локальний об'єкт J-Class, то якщо ми вийдемо за межі цієї функції, тобто повернемося в JVM, в віртуальну машину, перейде керування держави, то J-Class знищиться і його не потрібно ніде не кешувати, нічого, тому що воно все одно буде невалідне, якщо ми попитаємося в наступний раз десь викликати. Якщо ми це хочемо зробити, закешувати, то для чого використовуємо глобальне? Референс, який збереже нашу локальну референс, і потім такі референси можна шарити і між потоками, і зберігати, і використовувати в інший час. Хоча й сказав, наприклад, що локальні референси будуть почищені, як тільки саме керування перейде до Java, але це трошки не так. Локальні посилання можуть накопичуватись. Якщо ми подивимося на цей приклад коду, як бачимо, доволі такий простий код, є тільки цикл на 600 операцій, і ми створюємо, наприклад, якусь стрінгу, що також є локальним посиланням, якийсь boolean array, також локальне посилання, і ще інше. То в результаті, якщо нашу програму запустимо, отримаємо такий приклад крешу. Як бачимо, доволі тут все зрозуміло написано, нема ніяких там ребусів, все зрозуміло. Вона каже, що локальні референси, таблиця локальних референсів переповнена. І говорить, що максимальна можлива кількість – це 512 референсів.
Навіть, що можу сказати, як бачите, із цього крешдампу ми ще бачимо 10 останніх референсів, які були в системі локальних. Якщо тут будуть наші паролі, то це також не буде дуже добре, тому що ви вводите пароль, десь воно закрешилось, репорт кудись відправився, і люди можуть, інші там девелопери, чи хто там буде аналізувати ваш креш-стек, можуть побачити ваш пароль. Як порада тут для уникнення таких ситуацій? Не коли полягатися на те, що локальні референси будуть автоматично почищені, а завжди їх удаляти за допомогою визовів delete local ref. Я покажу на прикладі даного семплу. Є негативний кейс, який я показував на скріншоті, створюємо, щось робимо і отримуємо креш. Є позитивний кейс, де ми те саме створюємо, викликаємо якісь методи, але в кінці кожної ітерації не забуваємо локальні референси удаляти. Таким чином вони не будуть накопичуватись і наша програма буде працювати коректно. Те саме можна сказати про глобальні посилання. Такий код, я тут зробив більше операцій, зробив 100 тисяч операцій, якщо дивитися на цей приклад, то ми створюємо локальне посилання, для того, щоб воно правильно скешувалося, ми робимо за глобальне посилання, додаємо якийсь глобальний масив даних, вектор, що завгодно. І потім, як я вже давав пораду з минулого разу, ми удаляємо локальне посилання, але при цьому глобальне посилання залишається в нашому контейнері. Якщо ми проженемо цей цикл 100 разів, 1000 разів, то в нас буде креш, майже такий самий креш, але як ми бачимо, меседж трошки інший говорить, що наша глобальна таблиця переповнена, і говорить також, що кількість можливих елементів таблиці 51 тисяча. Це значення може варіюватися від платформи, але все одно. Тут, якщо одна з таких парад, просто не зловживати глобальними референсами. Якщо ви думаєте, що у вас буде більше там, 50 тисяч, то це вже потрібно задуматись про якийсь рефакторинг, про якусь оптимізацію, тому що на тестових девайсах може такого не відбутися, десь в якогось кастомера він буде створювати якісь об'єкти, і вони будуть накопичуватись. В Android 8, наприклад, були додавлені деякі імпрувменти по відношенню до локальних таблиць. В Android, починаючи з Android 8.0, локальні таблиці не будуть переповнюватися, і тому можна створювати безлімітну кількість таких референсів, але все-таки рекомендувати таки не буду, так що, якщо ви будете просто писати код, який буде заточений під Android 8.0, то якщо запустити такий код на інших старих версіях, то все працювати не буде. І як ще одна порада при девелопменті якихось фіч з використанням Java, GNI і C++, проганяти як мінімум тести на декількох девайсах з різними Android-версіями. Інше, на що я хотів би звернути свою увагу, це робота з нативними потоками і як правильно комунікувати з такими потоками на рівні Java. От, при роботі жена завжди рекомендується зменшувати взаємодію з декількома потоками і по можливості робити все в одному потоці. Але, як ми знаємо, з розгортанням проєкту ми можемо створити велику кількість потоків нативних, ну, безпосередньо в C++, це використання POSIX, API, C++, 11 стандарту. Ці потоки можуть взаємодіяти між собою, але іноді виникає необхідність викликати якісь специфічні функції на стороні платформи. Ну, як приклад, нам іноді з плюсів треба дізнатися, який стан нетворку, який стан телефонії, орієнтація екрану, бекграунд. Ну, як я вже говорив, деякі API присутні в NDK API, які система Android нам пропонує, але все одно, наприклад, ми захочемо якийсь стан, якийсь якоїсь там змінної користувача, а просто хочемо перевірити в плюсів. І якщо ми будемо робити це безпосередньо з нативного потоку і викликати якісь GNI-функції, щоб вони були викликали якісь Java-методи, то ми просто отримаємо креш. Чому? Тому що, насправді, GNI визначає такі дві основні структури даних. Це Java VM, Java Virtual Machine, і GNI Environment, GNI Envar.
Обидві ці структури, по суті, є вказівниками на функціональні таблиці. Так от, GNI Environment забезпечує більше GNI функцій, але використовується для доступу виключно до thread local storage. Тобто, якщо ви створите, виключите якісь методи з Java в GNI рівні, то у вас, в принципі, створиться GNI Environment для цього потоку. Якщо ви з цього потоку створите інший потік, який там щось асинхронно визове, і потім той асинхронний callback захоче визвати ще з Java, то навіть якщо ви зашарите йому GNI Environment, це локальний об'єкт, і тому проблема буде в тому, що вона буде невалідна, і ваш потік при доступі до якихось GNI функцій просто закреститься. І тому для того, щоб вирішити такі проблеми, GNI нам пропонує використовувати так званий invocation API, ну, API викликів. Що він робить? Крім базових речей, які представили загальний GNI, для Android ми можемо використовувати invocation API для, так сказати, приєднання нативних потоків до нашого Java потоку, до нашої головної групи потоків Java, і також від'єднання. Тобто, маючи вказівник на Java VM, ми можемо приатачити будь-який потік і викликати спокійно функції. Якщо подивитися на прикладі, то є, у мене, наприклад, також є негативний кейс і позитивний кейс. Як бачимо, ця функція викликається звідкись з Java, потім приходить на GNI Bridge, а GNI Bridge вже делегує сюди. Передає environment і сам клас. Ну, для зручності ми кешуємо наш клас, асоційований Java клас з глобальною референсою, і через можливості 11 стандарту створюємо новий std thread і запускаємо туди якийсь async request. В позитивному кейсі ми робимо таке ж саме, але при цьому request у нас називається по-іншому async request correct. Так от, давайте подивимося на цей async request. Тобто цей уже callback буде визваний у нас в іншому потоці. Environment, який сюди передасться, він уже буде невалідним. І тому, якщо ми попитаємося визвати якийсь, отримати getStatic метод, взянемо клас, отримаємо цей клас, і на цьому environment визвемо callStatic метод, то в нас буде crash. Для цього давайте подивимося, як правильно з цим працювати, і перейдемо до коректного кейсу. Перед тим, як робити деякі асинхронні реквести, нам потрібно приатачитись до цього потоку. Ця функція доволі проста. У нас є вказівник на JVM. Ми викликаємо attach current thread, отримуємо позначення по ссылці уже environment, новий environment, який буде коректний. І повертаємо цей environment. Якщо повернутися назад, то attach нам поверне вже коректний environment, і якщо ми його вже передамо якості параметру в інший callback, то все буде працювати коректно. При цьому не потрібно забувати, що такі потоки перед виходом потрібно детачити, ну, щоб при цьому програма працювала коректно. Якщо в нас немає змінної JVM, її можна отримати за рахунок такої функції, як GNI Unload. Таку функцію потрібно реалізувати десь у себе на проєкті. Вона автоматично буде визвана, як тільки ви будете визивати бібліотечку, тобто ви десь з свого типу, головного проєкту визиваєте System Load Library. System Load Library механізмами POSIX-а буде там, не POSIX-а, діалопенів, буде лінкувати, знаходити вашу бібліотечку. Вона буде лінкуватись в рантаймі. І під час того, як вона буде лінкуватися, вже вона буде запуститься, і буде запуститься мінімальний набір там, конфігураційних функцій, які будуть визвані. І одна з них – GNI Unload. В якості параметра вона вам передасть вказівник на віртуальну машину. Ви її можете собі закешувати і використовувати її подальшому для приатачення потоків, ну, типу, приєднання, від'єднання потоків. От. І як вже говорив, що всі локальні референси в нас можуть лише працювати в одному потоці. Тобто, якщо ми закешуємо нашу локальну ссылку в якомусь контейнері, який там більш глобальний, вийдемо за межі нативного методу, то причому, якщо інший потік буде читати з цього контейнеру, які здані, то такі локальні референси будуть невалідні, і ви отримаєте креш.
Інше, це дуже часто відбувається такі на проєкті, це такі проблеми, як лінковки. Тобто ви пишете якийсь код, вроді би все там пишете правильно, білдите, все білдиться, і плюси білдяться, і Java білдиться, запускаєте свій застосунок, і нічого не відбувається. Дивитесь вогкат, криші. Такі приклади криші, я думаю, з вогката, хто працював, часто бачить, що, наприклад, Gnu detected error in application, там якийсь меседж, що така-то така функція не може бути знайдена, або такі exception Java, як unsatisfied linked error, no implementation found. Не може знайти просто імплементацію. No such method error. Щось таке подібне. Я думаю, вони можуть навіть такі ексепшени варіюватися від того, від коду. Код може бути зовсім коректно написаний, але такі може бути. Які тут типові проблеми? Що можна тут забути зробити? Це, наприклад, перш за все, рефакторинг якогось Java коду. Рефакторити Java код, нажимаєте в Android Studio, там, перевірити всі застосування даного методу, всюди поправили, запускаєте, все збілдується. Але в Gnu вже не може знайти такий метод, тому що він йому потрібно передавати точне ім'я методів і точні параметри, які будуть шукатися через Gnu рівень. Також хочу наголосити таку увагу, що всі Gnu рівень для коректної роботи потрібен, щоб він був щоб він мав сішний тип лінковки. Що це значить? Наприклад, от така в C++, починаючи з C++, ми можемо перегружати функції. Тобто функція з одним іменем може мати декілька параметрів. Тому C++ компілятор трохи відозмінює назву функції, в якості там додаткової назви він додає самі параметри, кількість параметрів, і ця назва буде вже додана в таблицю символів для того, щоб наші функції правильно лінкувалися. Наприклад, у нас дві бібліотеки, JVM хоче злінкуватися з нашої бібліотеки, і JVM буде шукати саме за сішними назвами, тобто якщо ми в Java указали там якийсь метод один, то і JVM буде шукати метод один. Він не буде думати про інші можливі назви, які там можуть. І ось тому нам потрібно використовувати сішний тип лінкування. Якщо показати на проєкті, це просто в початку декларації своїх функцій потрібно указувати extend C і закривати, як тільки воно буде. Тоді все буде працювати коректно. Також використовувати, не забувати Gnu export префікс перед кожною Gnu функцією. Насправді це також зроблено для лінкування. Це префікс, насправді, просто макрос, який перетворюється в атрибут visibility default. Це говорить для того, що ця функція повинна бути публічною і щоб вона була видима іншим учасникам коду. Тобто JVM, щоб злінкуватися з вашою функцією, він шукає її. Якщо вона буде публічною, він злінкується. Якщо вона буде не публічною, то не злінкується. І тому на прикладі коду перед кожним Gnu функцією у нас є такий Gnu експорт. Якщо його не буде, то в залежності від настроєк компілятора наші функції по дефолту можуть бути або видимі, або невидимі. От. Доволі цікава проблема, як на мене, зв'язана з обфускацією Java коду. Типовий кейс. Працюєте ви з якоюсь функціональністю, пишете, робите зміни в Java, робите зміни в C++, також правильно апдейтите Gnu, запускаєте в себе на робочій машині, все білиться, все компілиться, а потім ви сабмітите ці зміни в репозиторії, але через деякий час до вас приходять, кажуть, що ви поламали білд, точніше не білд, а application в рантаймі крешиться. Ви перевіряєте і бачите, що ця проблема може бути з релізною білдом, тому що, як правило, всі ми в релізному білді обфускуємо код, використовуємо для цього ProGuard, DexGuard, але факт в тому, що в релізному білді, після того, як ми використовуємо ProGuard, всі Java функції, Java класи стають не human readable. Але це саме для того, щоб правильно Gnu працював, йому потрібно передавати точну ім'я і класів, і функції. Якщо на стороні Java вони будуть запусковані, а Gnu при цьому очікує правильне ім'я, там повне ім'я класу, повне ім'я методу,
то понятно, що в релізному моді нічого не буде. Тут треба багато уваги приділяти до самих правил, виключень самих ролів прогварда і дексварда. Тобто, якщо ми знаємо, що такі-то, такі-то функції використовуються через GNI, їх потрібно додати в список виключень, щоб вони не обфускувалися. Також тут наголосити потрібно, що це може трошки, якщо ми будемо багато таких функцій додати виключення, то ваш код просто перестане обфускуватися, там будуть видимі імена, класи, і тому варто думати про те, наприклад, якщо щось зв'язано з security, то треба задуматися, чи потрібно обфускування, чи не потрібно, чи варто нам взагалі правильні імена для цих класів використовувати, чи не варто. Також хотів би наголосити на тому, що для того, щоб збілдити плюсовий код, ми повинні білдити його в набір бібліотек для кожної архітектури. Тобто, якщо в нас в основному всі девайси це ARM-based девайс там з підтримкою 32 розрядних систем, 64 розрядних, то також ще є інтелівські архітектури. І для кожної окремої архітектури нам потрібно предоставляти свою версію бібліотеки. Коли, наприклад, більш старіші версії можуть використовуватись бібліотеки на новіших девайсах, то все одно нам потрібно доставляти ту набір бібліотек, який буде використаний кінцевим користувачем. Наприклад, на нашому проєкті ми розповсюджуємо три види бібліотек. Це 32-розрядний ARM, 64-розрядний ARM і один x86. x86 не настільки розповсюджені, але все одно вони використовуються на емуляторах, доволі корисно для тестування, для автоматичного тестування, і тому така потрібна. Але є деякі девайси, Lenovo, які також її використовують. Були такі проблеми, що наш SDK пропонує три бібліотеки. Кінцевий аплікейшн, який використовує наш SDK, підтримував, наприклад, тільки дві платформи. При тестуванні на ARM все нас використовує, все працює добре, а вже потім при якомусь зарелізувався продукт, хтось десь його скачав, APK-шку, запустив на якомусь інтелівському девайсі і отримав креш. Також тут потрібно багато уваги приділяти. Так, тепер коротко про exception handling. Насправді, як я вже десь зазначав на початку, що при роботі з ексепшенами в плюсах ми можемо цю фічу вимкнути. Вона не є обов'язковою, але якщо ми хочемо там працювати повністю з ексепшенами, вони повинні бути включені. Якщо ж вони виключені, десь передали в компілятор якусь опцію, то ми можемо під час компіляції побачити щось типу такого, такий креш, що там не можемо кидати виключення при цьому, що якщо exception disabled. Для того, щоб їх включити, потрібно використовувати флажки компіляції. От перший це вмикає, інший це вимикає. По дефолту, я пробував на різних девайсах, exception здається включені по дефолту. Якщо ми хочемо їх виключити, потрібно використовувати інший флаг компіляції. Ці флажки компіляції ми можемо безпосередньо передавати в конфігураційні файли. Наприклад, от на прикладі BuildGradle я показую, як ці флажок передати в CMake конфігураційні параметри. Інше, це вже робота з exception на рівні GNI і Java. Є така проблема, наприклад. Ми хочемо з GNI application, з GNI рівня визвати якийсь метод на стороні Java. І насправді Java може генерувати exception. І здебільше такі exception можуть бути навіть не фатальними. Там деякі socket операції, connection timeout. Це типові помилки при роботі з мережею, але це не є фатальним exception. І тому, якщо ми хочемо викликати якийсь метод на стороні Java, який генерує exception, то нам тут потрібно приділяти дуже багато уваги. Наприклад, на цьому сніпеті я показую, що якщо я визиваю якийсь метод, хочу визвати якийсь метод на стороні Java, він може генерувати exception. І що я першочергово повинен зробити, це перевірити, а чи був згенерований exception. Для цього використовується функція exception check. Якщо вона true, то значить якийсь exception був згенерований. Потім, якщо нам важливо знати, який це тип exception, там,
illegal argument exception, що завгодно. Нам потрібно визвати таку функцію exception occurred. Вона нам поверне такий JSON-ровий об'єкт, також вокальний референс, який є нашим ексепшеном. Якщо ми хочемо розпартити цей exception, насправді цей throwable об'єкт це асоційований з throwable на стороні Java. Якщо побачити вниз, це Java length throwable об'єкт. І для того, щоб нам його розпарсити, нам потрібно спочатку знайти сам throwable клас на рівні Java. Але тут важливий момент, що find class не може бути викликаний, як і більшість методів, поки в системі висить pending exception. І тому, чи ми кешуємо цей клас десь до початку виклику методів, чи вже робимо clear exception, як я показую через функцію clear, і вже потім, наприклад, парсимо наш JSON-робо. Тобто ми отримаємо зробу, ми можемо звідти витягнути stack trace, але все це потрібно також парсити вручну через ті ж самі виклики GNI до Java-об'єктів. Інший приклад – це як з плюсів, наприклад, викинути exception Java. Є дві типові функції – це сравню, яка приймає саме клас, який ми хочемо, щоб був згенерований exception на стороні Java, ну, наприклад, там illegal argument exception, і сам message, що ми хочемо туди додати. Або безпосередньо можемо передати вже сробу, якщо ми його сконструювали десь на рівні C++ коду. От, типовий приклад, я показую на цьому кусочку кода. Наприклад, десь в плюсах ми отримали якийсь invalid argument exception, ми його перехватили, ми створили exception клас для illegal argument exception і просто викликали сравню метод, функцію, в якій передав сам клас і меседж нашого плюсова exception. Варто зазначити, що поки ми не вийдемо за межі нативного методу, ми можемо і далі працювати C++ кодом, тобто exception на рівні Java буде згенерований лише тоді, коли ми вийдемо за безпосередньо за тіло метода, за тіло функції, нативної функції. І, ну, це виглядає нелогічно, але таке можна робити. Тепер, дуже багато проблем може бути з тим, що ми заінтегрували якусь бібліотеку плюсову, наша, не наша, і побачив, що розмір APK файлу дуже збільшився в рази. І тут у нас постає питання, а як же нам зменшити взагалі наш кінцевий продукт? Перш за все, це подумати про те, а чи варто нам підтримувати ті чи інші бінарні інтерфейси, архітектурні бінарні інтерфейси, IB, скорочено. Якщо ми подивимося на типовий APK-файлік через різні, чи можна розархівати, чи за рахунок Android Studio, то бачимо, що в нашому APK-файлі знаходиться один клас SDX, ну, по суті, DX байткод, який потім буде інтерпретований ART чи DAVIC-ом. Але проблема в тому, що він один. Це вже задача нашого рантайму, там, правильно його інтерпретувати для різних архітектур. Але, як я вже говорив раніше, для кожної архітектури нам потрібно окремо релізити і різні динамічні бібліотеки. От. І тут варто подумати. Потрібні нам, наприклад, взагалі 64-розрядні інтелівські. Я думаю, іноді його взагалі не потрібно супортити. От. Оставити там базові ARM архітектури. Якщо ми зменшимо, то зразу зменшимо там на 25% нашу, на 25-50% нашу APK-файл. Потім, як я говорив, ексепшени можна виключити, тому що вони генерують додатковий код, вони можуть навіть швидкодії трошки знизити, і тому їх можна виключити. Просто додаємо через флажок новий exception. Також RTTI. Хто знає, хто не знає, RTTI – це фіча самої мови C++, C++, де за рахунок динамічної ідентифікації ми можемо там перевіряти в рантаймі якого типу об'єкт, його назву, дуже багато інформації, але для цього компілятору потрібно генерувати також додатковий код для цього. Якщо нам це не потрібно, там вистачає якогось динамік каста, який працює виключно з віртуальними таблицями, то фічу RTTI можна виключити. Більш сказати, що може нам дати більше, так сказати, бенефіту, це зрізання взагалі всіх непотрібних там
таблиць сімвалів, які там ідуць разам з нашими динамічними бібліотеками. Наприклад, як я вже говорив про GNI Export Macros, це по суті він додає такий атрибут, як visibility. Visibility фіча мови, вона залишає або додає саму функцію, додає ще назву цієї функції до символів таблиці. Тобто, якщо функція visible, тобто вона публічна, то таблицю символів потрібно додати її назву, щоб інші учасники коду, там віртуальна машина, могла по назві знайти цю функцію. Якщо ж вона не публічна, то назву можна не використовувати, а просто її зрізати. Ми ставимо visibility hidden, і по дефолту всі функції у нас будуть hidden. А ті, які стоять default visibility, тобто публічні, вони залишаться публічними. Але така флажок, якщо ми додамо, у нас доволі суттєво зміниться, знизиться розмір файлу. Також є дві типові настройки компілятора. Це function section і data section. Насправді вони завжди йдуть в парі. Я ніде не бачу, щоб їх десь по одному використовую. Вони на етапі компіляції, на етапі лінковки просто зрізають непотрібні бінарний код. Якщо там функція використовується, там методи класу використовуються виключно до тестів, то і не є публічними, то вони просто зріжуться, і потім нам таким чином APK-файл буде зменшений. От, якщо подивитися навіть на моєму базовому прикладі з трьома класами, я там на 4 кілобайти зменшив розмір за рахунок того, що лише додав типу, декілька флажків компіляції. Для того, щоб правильно конфігурувати наш білд, нам ці флажки компіляції потрібно додати наші C++ конфігураційні файли. Ми використовуємо, наприклад, NDK build, таку build-утиліту, яка йде разом з NDK тулзами. Але також можна використовувати CMake. Без різниці, все це можна передати флажки через Gradle. Тобто ми можемо в Gradle вказати, які флажки компіляції додати в CMake. Так само можна вказати, які флажки компіляції додати в NDK build. Можна напряму в CMake list, який йде з проєктом. У мене в моєму демо-проєкті є CMake list файл, який іде разом із проєктом, тобто він знаходиться в PubC Application. Також тут базовий набір інструкцій, source set, include, звідки брати, такі. Тут пару слів хочу зазначити, що так як C і C++ – це трошки різні мови, компілятору також потрібно передавати для кожної з мов свій набір компіляторів. Visibility hidden можна передавати і для плюсових, і для C-шних компіляторів, ну, для C-шного коду. Також ще тут пару моментів про те, що якщо ми будемо зрізати символи в дебажному режимі, ми можемо просто втратити всі можливості дебагу. Тобто наш аплікейшн в дебаг режимі просто не зможна буде нормально дебажити. І тому можна передавати флажки як для дебажного, так і для релізного режиму. Тобто така порада в дебажному режимі не оптимізувати нічого, працювати, а вже в релізному потім проганяти тести, дивитися, як працює. Ну і так само такі флажки можна передавати в MK-файл, тобто та Application MK-файл, який використовується через NDK build. Так, тепер що я скажу. Ми все оптимізували, все зарелізили, засубмітили наш Application на Play Market, і через певний час ми можемо отримати вже певні репорти на Google Dev консолі. Там на Google Dev консолі є Android Vitals секція, де ми можемо дивитися всі наші креші, репорти. От, наприклад, типова статистика, типовий креш. Тут показується різні статистики по application версіям, по Android версіям і по девайсам. Іноді дуже корисно можна побачити інформацію, що креш, наприклад, репродюсується тільки на Android 7. І ми вже дивимося по тих фічах, які ми підтримуємо, що там може статися. І безпосередньо внизу знаходиться сам креш. Як бачимо, інформації не дуже багато, просто час, Android-версія, якийсь бектрейс, де нема нічого корисного. І тому ми на перший взгляд нічого не можемо звідси отримати. І тому для цього давайте подивимося більш детально про
на саму структуру креша, на так званий томстоун, який у нас може зберігатися файлової системи пристрою, і який також генерується і відправляється як репорт на Play Market. От. Це, в принципі, типовий креш, який я отримав на своєму семплі. Тут декілька секцій є. Це перша така інформаційна секція, це фінгерпринт, що саме за девайс, конфігурація девайса, ревізію, це стосується там, яка там хардвер ревізія. Application Binary Interface говорить, що на ARM був створений процес ID, thread ID, як бачимо, процес і thread ID у нас співпадають, тобто це UI-ний потік, ім'я, саме ім'я програми, саме ім'я потоку, і також ми бачимо, через що був викликаний креш. Як бачимо, це segmentation fault, який був викликаний через segmentation mapper error. Як бачимо, поганий адрес – це нульовий. Тобто ми спробували десь зробити дереференс нульового вказівника. Ну і креш був генерований як segmentation fault. От. Це регістри. Регістри процесора, які на момент креша відбувається, що храниться при цьому в регістрах. Наскільки це корисно, не можу вам сказати, я, в принципі, ніколи це не використовував. Я думаю, якщо там будуть більш детальні проблеми, це може бути якось використано. Але ні. Безпосередньо і сам backtrace. Тут ми бачимо фрейми і адреси в таблиці символів самої бібліотеки. І самі назви функцій. Як ми бачимо, через те, що я додав visibility hidden, ні одного ім'я функції немає. А є лише одне. Це внизу, і це є якраз наша GNI функція, яка є публічною по дефолту. Але нам це нічого не дає. І тому для цього потрібно якось з цими крешами боротися, і я б хотів би розказати про таку утилітку, як NDK Stack. По суті, це утиліта, яка йде разом з NDK. Вона для робить слідуче. Вона заміняє наші символьні дані, ще використовуючи бібліотеку, яка містить нашу таблицю символів. Тобто в APK-файлі ми зрізали таблицю символів, вона там не повна. А якщо використовувати повну бібліотеку з повною таблицею символів і backtrace, і тому ми можемо при цьому отримати більш коректний стек з іменами файлами і навіть стрічками з функціями, де це було відбулося. Тобто, якщо показати, то backtrace плюс symbolic library і прогнати через NDK нам дасть результуючий стек. Тут я хочу сказати слідуюче. Під час білда такі версії бібліотек у нас завжди можна знайти в build-output-ах. І тому дуже критично, щоб ці бібліотеки ми якось кешували, зберігали в якомусь репозиторії, при цьому мапали на версію аплікухи. Тобто, якщо у нас креш стався на версії там 2, то нам потрібно і підняти ще, знайти цю бібліотеку, яка була збілджена проти цієї версії. Тобто, якщо ми десь якусь більш старішу версію бібліотечки знайдемо, то креш, він то ми зможемо фускувати креш, але він буде точно неточним або показувати щось інше. От, наприклад, я на скріншотах покажу, як все це виглядає. Це, в принципі, запуск з консолі був. Ми маємо десь якомусь backtrace.txt наш стек. Проганяємо цю команду. Як бачимо, вона знаходиться в NDK bundle, в папочці з NDK bundle, NDK stack. Через параметр указуємо саме версію архітектури, тобто версію бібліотеки, для якої ми хочемо цей backtrace опускувати. Якщо повернутися назад, то тут видно, що Application Binary Interface – це 64-розрядний ARM інтерфейс. Якщо ми проженемо, то ми будемо отримувати якийсь більш уже не опускований точно стек, але він трошки запутаний, тому що дуже багато іншої інформації. Якщо це фільтрнути, то ми точно побачимо, що от наш креш був визваний в якомусь класі 2 і в методі demo метод intel. І навіть стрічку. Давайте подивимося в коді, де це є у нас. Це у нас CPP, клас 2, демо-проєкт. Якщо комусь буде цікаво, я зашарю репозиторій на це. Як бачимо, на 19-й стрічці ми кидаємо runtime error. Тобто креш локалізований і можна з ним далі працювати, вже шукати, в чому причина. Насправді ми також можемо
імплементувати свій сигнал хендлер, який буде для нас всі ці креші відловлювати не тільки в легкат кидати, але ми можемо і самі підв'язатися. Для цього ми потрібно викликати системний POSIX SIGACTION, в який ми передамо, в принципі, свою функцію OnSignal. Таким чином, ми можемо зареєструвати сигнали, підписатися на сигнали, які буде кидати система, там segmentation flow, там SIG kill, аборти, і перехватувати. Хочу сказати, що можна реєструвати декілька сигналів і оставити ті, що по дефолту, свої. Наприклад, у вас стався креш, ви перехватили сигнал десь на своєму проєкті, в рамках свого проєкту, і віддали ще в дефолтний Android. Там DebuggerD, демон, який відловлює також креш, і креш-стек пише нам в output. Це може бути корисно, якщо ви, наприклад, захочете якось сигналізувати користувача пізніше, що в тебе стався креш, не хотів би ти там відправити логи девелоперам, а вони вже подивляться і на креш-стек, і на ті логи, які, наприклад, пропонує ваш фреймворк. От. Є пару так обмежень при роботі з таким сигнал-хендлером, але вже уваги на їх звертати не буду, тому що, в принципі, це доволі складна тема, і, в принципі, завжди вистачає того, що нам предоставляє Android по дефолту. Але те одне, що я можу сказати, це всі ці сигнал-хендлери, всі функції, які в нас викликаються під час обробки сигналу, вони повинні бути async safety, тобто вони не повинні не захватувати ніяких мютексів, ніяких локів. Також в таких методах, через те, що не можна захватувати глобальні локи, не можна алокувати memory, не викликати new, shlock, malloc, і це може бути проблемою для подальшого, там, наприклад, обробки даного сигналу. Можна, наприклад, записати якусь інформацію в файл. Є список API, який Async Safety, його можна знайти на Linux сайтах і дивитися, з чим можна працювати, а з чим не можна. І також, як одне з обмежень, ми не можемо, наприклад, використовувати якісь глобальні об'єкти, як state. Причина доволі проста. Під час запуску, першого запуску нашого аплікейшена і лінковки з C++ з кодом, всі наші глобальні об'єкти починають конструюватися. І якщо в якомусь із конструкторів глобального об'єкта станеться там креш, то сигнал буде викинутий, ми перехопимо цей сигнал і як референс ми, наприклад, захочемо доступитися до того об'єкта, що ще не створений. Ну і як результат це буде undefined behavior. Але все-таки хочу сказати, що тих інструментів, які достатньо, для першого разу всім може бути вистачати. Наприклад, DebuggerD, який у нас в логкат все пише, потім ці логи або зберігаються у нас на девайсі, або відправляються на pre-report. Досить складно з ними працювати, але все, в принципі, можна. Якщо говорити про якісь сторонні утиліти, то це Crashlytics, BreakPad, це сторонні бібліотеки, сторонні рішення, які в цьому допомагають. Тож, в принципі, у мене все. По базовим речам я пройшов, так що є якісь питання, буду радий вам відповідати. У мене є питання, дякую тобі за доповідь, було дуже цікаво. Але мені цікаво, а чи підлягають нативні виклики юніт-тестування? Ти маєш на увазі про сигнал-хендлер, так? Ні, про native, про call native функції Java Native Void. Чи можна покрити юніт-тестами такі виклики? Да, насправді це, в принципі, можна робити. Ми на проєкті навіть таку функціональність маємо. Наприклад, у нас є C++ API, які ми робимо публічним. Тобто не просто GNI API, але й наша бібліотечка, вона пропонує деякі публічні API. І тому, якщо якийсь проєкт лінкується проти нашого фреймворку, він може напряму, наприклад, Chromium напряму може прилінкуватися до нашої бібліотеки на плюсовому рівні. Ну, дві бібліотеки можуть лінкнутися. І тому ми предоставляємо публічний API. А такі публічні API якось потрібно ж тестувати. Ага. І, наприклад, в юніт-тестах, щоб покрити на стороні Java такі API, ми пишемо додаткові врапери, які, в принципі, врапують наш плюсовий API по викликами GNI API. І тому трошки додавати для такого для тестування треба додати трошки більший рівень, такий врапер зробити, але все-таки це можна покрити юніт-тестами. Якщо тобі потрібно, наприклад, тестувати десь якісь приватні вже функції, це більш складніше, і
робити, наприклад, якісь дебажні конфігурації, тест конфігурації, де, наприклад, ти можеш ці макроси перевизначати, робити, що, наприклад, для, якщо в тебе тест-режим, це все можна через конфігураційні файли, через параметри компілятора говорити, що ми зараз комп'ємося в тестовому режимі. Добав, будь ласка, ці функції в visibility дефолт, тобто зроби її публічною. Вона стане публічною, і ти можеш лінкуватися проти неї, можеш писати проти, ну, в рапери робити такого роду. Дякую. Ще якісь питання? Може, комусь що цікаво, як настроювати, може, якийсь приклад комусь що показати. У мене, в принципі, є тестовий проєкт. Я на ньому можу, в принципі, вам показати, як все це виглядає на емуляторі. Сама демка у мене це 6 кейсів, локальні таблиці функцій, глобальні таблиці функцій є. Негативний кейс, позитивний кейс, негативний, плюсовий. От, наприклад, можу зараз показати на логах, що буде в результаті мати, якщо, наприклад, негативний кейс для локальної table reference overflow. Я нажму мінус, і як бачимо, у нас полетів логкат креш. Якщо пошукати причину креш, бачимо там stone для всіх процесів, для всіх демонів прилетів нам. Якщо детально знайти, у нас от deny error, local reference table overflow, говорить 512 кейсів, максимально допустиме значення. І бачимо навіть наші тестові стрінги. Якщо те саме зробити для таблиці глобальних змінних референсів, також десь буде креш, також потрібно знайти, і все це може бути видно. Так, ще питання? А можна, будь ласка, посилання на цей тестовий проєкт? Да, я, мабуть, добавлю це GitHub репозиторій, я, мабуть, його просто добавлю як в блокпост після презентації. Там буде посилання, я думаю, це в Mobile Community можна буде знайти. Дякую.